Жодного прогресу, лише шантаж і брехня Москви. Такий підсумок перемовин Дмитра Кулеби та Сергія Лаврова за посередництва Туреччини. Зустріч міністрів закордонних справ України та Росії відбулась в Анталії. Лавров знову скаржився на Україну і Захід та визнав свідоме російське бомбардування пологового будинку у Маріуполі. В том, что этот родильный дом давно захвачен батальоном «Азов» и прочими радикалами, откуда выгнали всех роженец, всех медсестер, вообще весь обслуживающий персонал. Это была база ультрарадикального батальйона «Азов». Україна ніколи не здасться, а сам по собі Лавров нічого не вирішує. Такий підсумок перемовин від Дмитра Кулеби. Він наголосив, що Москва продовжує просувати абсурдні вимоги, як то визнання Криму чи відмова від НАТО. Але наша держава на таке не погодиться. They seek a surrender from Ukraine. Вони домагаються капітуляції від України. Вони цього не отримають. Україна сильна, Україна бореться. Україна змусила російські початкові плани провалитися. Ми готові шукати збалансовані дипломатичні рішення, щоб завершити цю війну, але ми не здамося. But we will not surrender. Ворог знову завдав авіаудару по Маріуполю. Є жертви. Бомби упали о 8 ранку в районі проспекту Будівельників. Наразі відомо про одного загиблого. Вороночка, как вчера на роддоме. А вот наши ребята уже проверяют. Нормально пароли. Вот. Косоглазые фашисты. 3 людини загинули, серед них одна дитина, 17 поранені. Саме стільки людей стали жертвами окупантів після учорашнього авіаудару по пологовому будинку у Маріуполі. Російські загарбники скинули декілька бомб, знищивши як пологовий будинок, так і дитячу лікарню у місті. Але це не завадило російським пропагандистам на своїх ток-шоу стверджувати, що у пологовому будинку уже не було породіль і діточок. Мовляв, там були націоналісти. Президент Володимир Зеленський пообіцяв їх покарати за воєнні злочини, так само, як і російську владу, яка дає накази бомбити мирних людей в Україні. Ми знайдемо всю власність пропагандистів та пов'язаних з ними осіб. Ми зробимо все, щоб конфіскували її всюди, де б вона не була. Ви ж любите багате життя, любите благополучні країни. У вас цього більше не буде. І це тільки початок. Вас притягнуть обов'язково до відповідальності за співучасть у воєнних злочинах. А потім це обов'язково буде. Вас зненавидять громадяни Росії. Всі, кого ви зараз постійно, щоденно, багато років поспіль обманюєте. Коли вони відчують наслідки вашої брехні, відчують по своїх гаманцях, по можливостях, яких стає дедалі менше, по вкраденому майбутньому російських дітей. Тим часом до Маріуполя у чергове не доїхала гуманітарна допомога. Місто повністю заблоковане російськими загарбниками. Після війни Україна відбудує усі знищені російськими окупантами міста і села за найкращими архітектурними проєктами. Про таке заявив президент Володимир Зеленський. Він пообіцяв, що Чернігів і Суми, Охтирка і Житомир, Ізюм, Маріуполь і всі міста, до яких приходило зло, не бачитимуть і сліду від російського вторгнення. Після війни, після нашої перемоги ми відбудуємо усе, що зруйновано. Дуже швидко і дуже якісно. Для кожного міста, яке постраждало, буде створена спеціальна державна програма для відбудови. Я вже доручив уряду почати розробку. Чернігів і Суми, Охтирка і Житомир, Ізюм, Маріуполь і всі наші прекрасні міста, до яких прийшло зло, не бачитимуть і сліду
від російського вторгнення. Найкращі архітектори, найкращі компанії, найкращі проекти для кожного міста. Українські захисники ліквідували під Броварами на Київщині командира танкового полку російських окупантів Андрія Захарова. На відео, ймовірно, того самого бою, де загинув окупант, можна побачити професійну роботу наших військових. В результаті батальйонно-тактична група 6-го танкового полку 90-ї танкової дивізії Центрального військового округу зазнала значних втрат в особовому складі та техніці і була змушена відступити. На записі перемовин російських загарбників чутно, як вони розповідають про втрати та знищеного командира. Відомо, що він, ще будучи майором, отримав орден від Путіна. 6-й полк почти потерял. Что? 6-й полк пока не могу доложить, пока собираю. Очень много потерь. Ждали. Голова колонны попала в засаду. Командир полка погиб. По остальным разбираюсь. Будучи не в змозі нанести поразку силам оборони України, московити перейшли до сирійського варіанту терору мирних жителів. Про нову тактику окупантів розповів радник голови Офісу президента Олексій Арестович. Стражданнями мирних людей ворог чинить на них психологічну атаку. Найбільше потерпають Харків, Охтирка, частково Миколаїв, а також Маріуполь, який просто стирають з лиця землі. За час російських бомбардувань там загинуло близько 1300 цивільних. За словами Арестовича, ворог використовує місто як приклад для шантажу. Треба розуміти одну річ. Перше. Воєнно-політичне керівництво України дуже добре знає, що відбувається. Друге. Міжнародні організації знають, що відбувається. Знають керівництво всіх країн світу. Щоденно є спроби встановити гуманітарні коридори з багатьох міст. Сьогодні вони запрацюють, в тому числі і з Маріуполя. Але противник поки зриває евакуацію з Маріуполя, роблячи це свідомо. Я думаю, що ворог не зможе взяти Маріуполь, хоча те, що він робить, терор, який він робить, це просто ще одна дуже велика чорна і кривава сторінка світової історії російських військових злочинів. У середу українське військо нанесло щонайменше 7 потужних ударів по ворогу, додав Арестович. Це відбулося на напрямку Броварів, Ізюма, Миколаєва, Нікополя та Кривого Рогу. Знищено 2 командирів полків. Один із них, тепер уже колишній командир танкового полку Андрій Захаров, знищений під Броварами. Іскандери не сміються. Українські військові знищили дивізіон російських балістичних ракетних комплексів на Чернігівщині. Про це повідомили в оперативному командуванні «Північ». Основне призначення комплексів «Іскандер-М» – ураження систем протиповітряної оборони. Але окупанти гатили по мирних жителях. Зранку четверга російські окупанти вдерлися до оселі депутатки Запорізької облради Лейли Ібрагімової, що живе у Мелітополі. Після облави загарбники забрали її у невідомому напрямку. Про це повідомив член Меджлісу, голова Кримсько-татарського ресурсного центру Ескендер Барієв. Інформацію про викрадення Лейли Ібрагімової підтвердили і в обласній організації Європейської солідарності, до фракції якої вона входить у Запорізькій обласній раді. Згодом стало відомо, що Лейлу Ібрагімову окупанти випустили. Про це заявив лідер партії ЄС Петро Порошенко. За його даними, Ібрагімова вдома, але зв'язку із нею немає. У Мелітополі та Приморську, які поки що контролюють російські окупанти, не вщухають акції протесту проти російських загарбників. 10-й день поспіль на ходу центром міста під національними стягами виходять сотні жителів цих міст. У Мелітополі люди скандували «Україна, Мелітополь», а будівлю СБУ, яку захопили російські військові, закидали паперовими літачками.
Ще один крок у доцифрову добу. І ще низка світових технологічних гігантів висловили своє ставлення до країни-агресорки на знак протесту уторгненню до України та убивствам людей. YouTube відключив монетизацію для користувачів із Росії, а Google обмежує роботу Google Pay. Також недоступний росіянам Apple Pay. Sony припиняє роботу PlayStation Store в Росії, а також припиняє постачання ігрових консолей. Не бачити росіянам товарів із Amazon. Американська продовольча компанія відмовляється від інвестицій та припиняє рекламну діяльність як в Росії, так і у Білорусі. Розробники програмного забезпечення Red Hat та SUSE також припиняють бізнес з окупантами. Крім того, найбільша італійська нафтогазова компанія Ені призупинила нові закупівлі нафти на Росії.